Привіт, друзі! Приїхали ми з сім'єю на пасіку після новорічних свят. Десь там одіваються мої. Зайшов відразу на точок шестирамочників. Зимують. Ну що, подивимося, хто як тут у нас зимує. Так. Не видно. Однією рукою незручно. Сидять. Так. І зараз ми подивимося вибірково. О, сидять. Добре сидять. Давайте так, вибірково. Так. Ой, йолки, не дуже зручно. О, ці внизу сидять, аж там. Дуже добре сидять. Так. Що у нас тут? Оці тут. Це не дуже сильне. Так, ну ще пару штучок і хватить. Так, що у нас тут? О, дивіться, як сидять. Це, друзі, цей один, я пам'ятаю, був такий сильний, що я навіть зиму його не збирав. Просто так впихнув туди полосочку, відкліщає все. Так, ну ще цей, давайте глянемо. Так, все. Добре, все мене влаштовує. Пройшлись ми по рядочку. Так, а що у нас тут? І тут все добре спереді. Спереді сидять. Хоча тут перед, що тут, тому хто знає, де перед, де зад, якось так. Так, оце так, друзі, в нас зимують шестирамочники, це кому буде цікаво. Ліс, класно, у нас тут дуже класно. Ну що, може ще відкриємо, позаглядаємо наші шестирамочники. О, все добре. Зимуємо, друзі, нагадаю, ми зимуємо отак, як є, але в нас лежала сітка прополісна. Сітку ми позабирали і положили плівку, бо потрібно було відбирати прополіс із сіток. А так ми зимуємо на сітці, тобто тут лежить сітка. Так, ось бджілки наші. Ну, волога, дивіться, якщо так взяти, волога ось трошки з краєчку. Ну, щоб її не було, її можна відвертати. Бачите, сидять як сидять. Ось одна вуличка сидять, ось дві, три, чотири, п'ять. І от дивіться, сидять біля стіночки. Так що сидять дуже добре. Вологи як такої немає. Все добре. Тут так само. Сидять біля льотка з передньої стінки з боку. Дуже тепло їм і комфортно там сидіти. Так, що у нас ще тут по шестирамочниках? Ну, все як звичайно. Все як звичайно, посадили ми деревцята ще, ось бачите, в рядочках у нас. У нас ряд акації, ряд один, ряд другий, ряд третій, ряд четвертий. Тобто тут акацію ми посадили і ряд акації, і це ми посадили катальпу. Нам Тоха з Чутівського району підігнав саджанці катальпи. Тому у нас виходить ряд акації, ряд катальпи, ряд акації, ряд катальпи. Буде дуже класно. А отам в лісі я буду будувати будиночок. А ось тут, якщо комусь цікаво, ось тут ми вже розчистили, будемо будувати приміщення, будівлі, господарські будівлі. Так. А ну що у нас тут, а? Позаглядаємо, десь краще, десь гірше. Ой, отак дивиться. Чого я не люблю дивитися бджіл взиму? Вони, бачите, зимують добре, починає, що це заглядати по вулика, стукать, грюкать. О, тому воно не дуже потрібне це все робити. Сидять та й сидять. Тут уже нічого не зробиш. Тут або потрібно, якщо щось таке, кидати цю. Ці сидять у нас внизу. Не знаю, не видно вам навіть. А може видно. Ну, якщо, бачите, волога є.
дихають, значить сидять внизу. Тобто, особливо, якщо щось трапилось, нічого не зробиш. Максимум це положити канді в нашому випадку. І все. Ну, а так, лишній раз лазити по вуликах немає сенсу. Оце такі у нас справи. Отак у нас відбувається зимівля шестирамочників. Все, друзі. Пішов я тепер далі. Подивимося, як зимують наші в дереві. Так, друзі, а це ми на точку, які в дереві у нас. Хоча тут є, ось, тут ми теж, бачите, в нас посадили акацію. Так, це в нас біг-хаус великий. Подивимося, як зимівля в них відбувається. Оп! О, все добре, сидять спереді. Клубець вийшов нагору. Ну, як сиділи спереді, так і сидять. Так, мене також цікаво. Ось. Друзі, до речі, хтось мене питав, як себе почувають вулики з сендвіча і фанери. Ну, дивіться, це вже... Ага, це моя літочок закритий. Це вже третій рік, напевне. Нема ніяких ось обіду з усіх сторін. Нема ніяких проблем з фанерою. Фарба тільки трошечки зійшла. А так... Все добре, нічого не полущилось, нічого. Ну, коротше, ось як є. За три сезони, чи за два точно, не пам'ятаю. Так, ну що ж, як тут у нас? Тут у нас, бачите, сіточка. Тому подивимося, як зимують у нас бджілки тут, з сіткою. Ось отак вони зимують, дивіться, це в нас сітка. Тут я прополісну сітку не забирав. Ось, бачите, тут і прополіс, і ось дивіться, як сидять бджолки. Сидять спереді, сидять рівно. Ну, карніка. Карніка вона так і є. Вона сидить спокійно. Вона велика сила сім'ї немає, але самі бачите. Ось я вам ще раз так покажу, як вона сидить. Бачите? Добре сидить. Можна й вулички навіть порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І отут я не бачу. Ладно, відкрию вам кришечку. Ось отак вони зимують. Дивіться, я нічого не сокращав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тут не бачу. 8 булочок. І ось отак, не плівка, нічого, а просто москітна сітка. І все, нема ніяких проблем. Оце так. Я задоволений вуликом. Багато хто мене критикує за рекламу, але класно. Нема ніяких проблем. Зовсім нема. Так, оце в мене тут були останні відводочки. Останні. Подивимося, давайте, що в них тут. Бачите, у нас сльоток випав. Але ладно вже, хай як буде. От такий відводочок. 1, 2, 3, 4 вулочки. Але є. Зимує. Може, потрібно на певний канікул. Так, а що тут у нас? О, ті ззаді сидять. Ті ззаді сидять. Аж там. Не дуже добре. Так. І ті ззаді сидять. Ну, ці зовсім маленькі. А, тут ще й маточник. Он, бачите, друзі. Ось ця маса. Тут дві вулички. Ці не виживуть. Ці потрібно було об'єднувати. Цей не виживе. А може виживе. Якось так. О, цей не буду піднімати, друзі, бо цей приклеявся. І кришка в мене тут маленька. Якщо я зніму, прополіс потім не буде. Вдруг, якщо буде вітер, то буде все дуже плачевно. Кришку, в мене було, що кришку знімала вітром. О. Ці вон там так сидять, збоку. Бачите? Так, вибірково можемо подивитися, що в нас. Повідкриваю оці, там де великі криші, щоб не підняло. Ось ці так сидять. Друзі, ці просто не того, що там якісь проблеми, а того, що кришка. Бачите, я собі робив яку. В нахлабучку кришка і
коли вона приклеєна, нормально тримається. Але коли я одну зиму був прийшов, провіряв, попідривав кришки, і потім був якийсь вітер, і так як вона легенька, не приклеєна, її підняло, і вона полетіла. Так, давайте ось оцей подивимося спереді. О, приклеєний, приклеєний. О, слабенький, маленький, але 1, 2, 3, 4, 5 вуличок. 5 вуличок сидять, вжаті. Чим мені подобається карніка? Саме тим, що вони зжимаються і сидять доволі так, ну, я б сказав би, добре. Вони не розповзаються, хоча зараз плюс один, ну, в принципі, нормальна погодка. Слизенька. Так, що у нас тут? Так, дірково. Я не люблю, повторюсь, походить. О, тут так. Бачите, я нічого не рамки не скорочував. Це, скажу, багато хто буде критикувати, але практика показала, що це скорочення – це лишня робота. Бджілки, якщо тут сіли, вони сіли. Понятно, що не вліво-право не підуть. Але це лишня робота, яку потрібно витягувати рамки і так далі. Так що, хто критикує, критикуйте. Хто не критикує, той не критикує. Так, десь мені треба піти в цей уголочок. Бо не все буде десь може. О, ці тут сидять. Так, тут все добре. Сидять добре. Поки проблем я ніяких не побачив. Так, десь тут у мене теж були приклеєні. О, сидять. Сидять спереді. Так, десь мені треба ще подивитися отут, з цього краю, і все, і досить. Не люблю я, друзі, лазити, скажу відверто, не люблю зимою. Це все нічого не дасть. О, сидять добре. О, ці шибуршні. Оці шибуршні. В цих щось не так. Бо, ну як шибуршні? Як ці спокійно сиділи, то ці щось трошки розповзлися. Оце, в принципі, друзі, такі справи у нас на точку. Знімаю для вас з телефона, щоб показати, як зимують бджілки наші. Сьогодні вже січень, місяць на дворі. Ось отак. А ось так, і он ще в мене отам з нуклеусів я сипав, бджоли були. І ось отут. Це 145-та рамка. Це я. Тут теж можливо. Вон сидять. Сидять, жменя бджіли, але сидять. Ну, це все, коли, чого я тут поставив, висипав оці мікронуклеуси, і щоб бджоли туди злітали. Ну, в принципі, це все іграшки, оце, які не потрібно робити. Надо, чим мені не подобаються мікріки, от я вам скажу відверто. Тим, що в шестирамочнику матку забрав, об'єднав, до прикладу, да, і все. А мікріки висипаєш, весною потрібно засипати, а осінню висипати все, щоб вони розліталися по пасіки. Тобто велика кількість бджоли. Ось у мене пару штук ось є, можна подивитися, що тут. Кому потрібні матки, всього тут немає. Це треба занести, просто занести. Я чогось їх не заніс. Оці всі. О, бачите, тут пропали. Це все потрібно на перетопку буде. Ну, це понятно. Тут жменька пчіл. Оце, друзі, такі справи у нас на пасіці Фабро. Все добре, зимівля добре. Подивився я вибірково вулики, нічого не вибирав, все приклеєне. Бо в нас люди люблять покритикувати, сказати, що хтось там щось вибирає. В першу чергу роблю огляд для себе, ну і для тих, кому це цікаво, щоб показати, як вони є. В принципі, карніка, вона не зимує сильними сім'ями. Ви бачили, були і 5 рамочок, і 8 рамочок. В принципі, мене влаштовує, як вона зимує. Зате вона компактна, зате вона економна по кормам, тому якось так. Все, друзі, це ми були на пасіці. На пасіці Фабро. Ось така в мене бесідочка зимує без мене. І квітки, які я не обрізав. Якось так. Все. Всім бажаю успіху. До нових зустрічей. Пока.